Доброго дня! Я зараз вам розкажу і покажу, як ви можете швидко зареєструватися на сайті UAMozaWeb.com. Цей сайт призначений для перегляду контенту, який є всередині системи. Це 3D, відео, електронні підручники. Давайте подивимося, як ви можете отримати доступ до цього сайту. Ви переходите на сайт uamozweb.com, набираючи його в браузері. В адресній стрічці. Далі клікаєте на іконочку Вхід. І обираєте пункт Створити новий аккаунт. Після перевантаження ви отримаєте доступ до форми реєстрації на сайті. Ви можете швидко зареєструватися через соціальні мережі, такі як Facebook або Google. Відповідні іконочки є. Зверху над формою. При кліку на цю іконочку, вас запитає доступ до ваших аккаунтів. А потім е, імпортує інформацію з цих аккаунтів для того, щоб е, заповнити цю форму. Якщо ви заповните форму самостійно, будь ласка, заповніть всі поля, які відмічені червоною зірочкою. Коли ви заповните всі поля, ви мусите вибрати, скільки вам років. Якщо вам менше. 16 років, вам потрібно, щоб один з батьків підтвердив вам реєстрацію. Для цього він вводить своє ім'я, це буде прізвище ім'я та по батькові, а також електронну адресу. Далі натискає Створити. Якщо вам більше 16 років, ви заповнюєте всі поля і відмічаєте галочками ті пункти, які вам потрібні. Основна галочка, яку потрібно відмітити для того, щоб реєстрація прийшла. Це останній пункт про те, що ви прочитали та погоджуєтеся з положенням про конфіденційність. Після того, як ви заповнили всі поля, відмітили галочками пункти, натискаєте Створити. Після того, як ви натиснули кнопочку Створити, ви отримаєте отаке повідомлення і ви зайдете в ваш обліковий запис, який щойно створений. Повідомлення говорить про те, що у вас є 9 днів для того, щоб активувати ваш обліковий запис через посилання, яке надіслано на вашу електронну пошту. Наразі ми натискаємо ОК і переглядаємо, що в нас є в системі. Будь-який зареєстрований користувач в системі може використовувати контент, який є вже на сайті. До ваших послуг є 3 d сцени відео, зображення, аудіо. Ви можете обрати те, що вас цікавить, і переглядати всі 3D-ролики чи відеоролики без обмежень. Для того, щоб переглянути якийсь контент, ви натискаєте на відповідний пункт меню. Далі натискаєте на зображення самого ролику. Це дозволяє вам відкрити цю сцену для перегляду. Сама 3 d сцена в системі «Мозаїк» Вона містить дуже багато 3D-об'єктів, текстове аудіонаповнення. В певних сценах є також ігри чи вікторини. Ви можете перемикатися між сценами, переглядаючи ту чи іншу інформацію. Об'єкти є 3D, ви можете їх крутити, переглядаючи з різних боків. Також є текстове наповнення, де ви можете прочитати. Текстовий зміст до цієї сцени. Самі 3D-сцени поділені за предметами. Ви можете переглядати якісь тематичні сцени. Відповідно, тоді вже сцени будуть стосуватися саме цього предмету. Давайте спробуємо відкрити ще одну сцену. Ось ми відкрили сцену про цунамі. Ми можемо переглядати цей контент, який тут є, на різних закладках показані різні. Ситуації, різні симуляції. Ось така іконочка означає, що на цій закладці є озвучування диктором. хвилі, які характеризуються дуже великою амплітудою і періодом. Диктор начитує цей текст, який даний до 3D-сцени. Окрім 3D, ви можете використовувати відеоролики. Відеоролики поміщені також в свою бібліотеку, яка посортована за тематикою. При кліку на зображення відеоролику, ви зможете відкрити цей відеоролик і переглядати його як звичайне відео, наприклад, як на YouTube. Всі відео мають вже переклад український. Це реалізовано через тексти, які є всередині цього відео, а також субтитри. Окрім 3D-сцен і відео. На сайті також є інструменти, які дозволяють вам тренувати певні навички, або ж пограти якусь гру, яка дозволить створити ці навички. Ігри і інструменти також посортовані за тематикою. Для запуску якоїсь гри вам слід натиснути на її зображення. Для отримання доступу до електронних підручників. Вам потрібно ввести код. Для цього вам слід клікнути на назву свого облікового запису та натиснути кнопочку Мої активації. На цій сторінці обирайте кнопку Активувати новий код. У поле код активації ви вставляєте код, який ви можете скопіювати з сторінки на нашому блозі. Для отримання цього коду, перейдіть на наш блог за адресою adpro.ua. Вам окремо показано повний адрес цієї сторіночки. І на цій сторіночці ви знайдете саме код, який активує MozaWeb. Його потрібно скопіювати і далі вставити у поле для активації аккаунту. Після того, як ви вставили цей код, натискаєте кнопочку Перевірити. І натискаєте кнопочку Активувати. Ось ви бачите, що активація пройшла успішно, і тепер я можу використовувати всі книжки, які є в системі, які містять книжки видавництва ранок нашої компанії. І частково є книжки, які збагачені вже контентом, тобто 3D, тестами, якими з відео, які зробили автори цих підручників. Окрім контенту, який є на сайті, ви можете використовувати електронні підручники і уроки, які вам передає вчитель. Для того, щоб відкрити урок, ви мусите скопіювати надіслане вчителем посилання і скопіювати його в браузер. Після того, як ви вставили посилання в браузер і клікнули Enter, вам відкриється ваш урок, який вам підготував вчитель. Цей урок буде складатися з певних сторінок книжки, по якій ви вчитеся, або ж окремо буде створено урок з наповненням, який зробив вчитель. В самому уроці можуть бути інформація, наприклад, це можуть бути тести, які можна пройти для того, щоб закріпити якісь знання, або ж можуть бути вставлені 3D-сцени, які ми переглядали перед тим, але які стосуються саме цього уроку. Ви можете їх переглядати, читати завдання від вчителя і споживати цю інформацію. Коли ви відкрили урок, у вас також є доступ до того самого контенту, який я показував на головній сторінці сайту. Ви можете клікнути на 3D. Це відкриє вам галерею 3D сцен, які доступні вам для перегляду. Саме з цієї бібліотеки ви можете швидко запустити ту чи іншу Сцену. Також є е, кнопочка, яка відкриває відеобібліотеку і дозволяє вам переглядати відео. Окремо слід зазначити, що у вас є кнопочки, які запускають ігри та інструменти. Це дозволить вам пройти цікаву гру чи подивитися цікаву симуляцію, яка, наприклад, дозволить вам зробити якийсь дослід з механіки. Внести якісь корективи у цей дослід, для того, щоб можна було зрозуміти тему з фізики. Доступ до електронних підручників в системі є також у цьому меню, це перша кнопочка. Коли ви натискаєте, ви отримаєте доступ до всіх книжок, які є в системі. Ви можете прогортати і відкривати будь-який підручник, який є в цьому списку. Що містить підручник? Підручник це є копія того підручника, по якому ви вчитеся у школі, але вона вже збагачена контентом, який є доданий автором цього підручника. Ви бачите різні іконочки, які дозволяють вам запускати, наприклад, звуки, дозволяють запускати тести. Чи, наприклад, 3D про равлика. Це запускається через клік по цій іконочці. Ось так ви можете переглядати 3D-сцену з равликом, дивитися на його будову або ж прослухати начитку диктора. Окрім цього, 3D-сцени підтримують різні мови. Ви можете використовувати ці 3 d сцени для вивчення іншої мови і, наприклад, перемикатися. На англійську для того, щоб все наповнення, яке є у 3D-сцені, було цією мовою. Відповідно, всі надписи, які є в цій сцені, вони будуть тою мовою, яку ви обрали. Приємного користування системою, сайтом Moza Web, А також успішного навчання.